Це підсумки дня на обозрівателі. Мене звати Вадим Колодійчук. Я вас вітаю. Ось про що розкажемо сьогодні. Імунітет від ковіду – фантазія чи факт? Запитаємо у фахівців. Розкіш чи засіб пересування? За скільки зарплат зможуть купити українці автомобіль? Протести не припиняються. Білоруська опозиціонерка Тихановська закликала світ тиснути на Лукашенка. Двоє українських військових підірвалися на протипіхотній міні натискної дії у Донецькій області. Про це повідомляє оперативно-тактичне угрупування «Схід». Військові дістали бойові травмування, обом воїнам оперативно надали першу медичну допомогу та евакуювали до лікувальних закладів. Стан їхнього здоров'я задовільний, йдеться у повідомленні. На місці події працюють керівний склад бригади та робоча група військової служби правопорядку Збройних сил України. Зустріч радників Нормандської четвірки запланована на 11 вересня. Про це на прес-конференції в Сумах заявив президент України Володимир Зеленський. Раніше український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що на нормандських перемовинах Київ ініціює обговорення вбивства бійця Збройних сил України на Донбасі та порушення режиму тиші. Міністр також повідомив, що голови МЗС країн Нормандської четвірки проведуть зустріч після того, як це зроблять радники лідерів країн. Що стосується режиму тиші 42 дні, режим тиші зберігався до тієї провокації, яка забрала життя нашого бійця. Ми на рівні міністрів закордонних справ і не тільки з'єднувалися з Російською Федерацією, яка повинна тримати ті домовленості, які були на рівні тристоронньої контактної допомоги. Майже 400 криворізьких шахтарів оголосили підземний протест. Вони вимагають збільшення зарплат і поліпшення умов праці. Страйкують, зокрема, на копальнях «Батьківщина», «Гвардійська», «Тернівська» та «Жовтнева». Напередодні гірники шахти «Жовтнева» записали відеозвернення. Ждемо відповіді про підвищення заробітної плати. До сих пор мы не получили ответа на наши требования. Единственное, что мы слышим от администрации шахты и комбината, угрозы и запугивания. Благодарим всех тех, кто нас поддерживает и будет поддерживать. В Україні зафіксували новий антирекорд за кількістю летальних випадків від коронавірусу за добу. 57 людей померли. Загалом зареєстрували 2411 нових випадків зараження COVID-19 за минулу добу. 940 людей одужали. Найбільше інфікувань підтвердили у Києві, Харківській та Одеській областях. Ви бачите, що в нас коронавірусна хвороба не збертає обертів, тобто навпаки, ми бачимо, що кількість постійно зростає, зростає кількість людей, які госпіталізовані. Ми наближуємось вже до 8 тисяч щодо людей, які перебувають зараз на госпіталізації. І в порівнянні, наприклад, з липнем, ця кількість зросла більше, ніж в два рази. На середину липня ця кількість була 3,5 тисячі. Звичайно, ми і надалі нарощуємо потужності нашої медичної системи, саме з точки зору надання медичної допомоги хворим на COVID-19. Ми слідкуємо за виконанням наших протоколів, національних протоколів, проводимо відповідні, так скажемо так, консультації з нашими лікарями, надаємо їм практичну допомогу. Не збавляє обертів і коронавірус в інших країнах. У найдорожчого футболіста світу, нападника Парі Сен-Жермен і збірної Франції Кіліана Мбапе підтвердили COVID-19. Після позитивного тесту футболіст був виключений зі складу збірної Франції на матч Ліги Націй з Хорватією. Нагадаю, що коронавірусом вже заразилися й інші футболісти Парі Сен-Жермен, нападники Неймар і Мауро Ікарді, півзахисник Анхель Ді Марія і Леонардо Передес. Ці гравці нещодавно повернулися з відпустки на Ібіці.
Зниження аварійності щонайменше на 30% до 2024 року. Міністерство інфраструктури продовжує роботу з удосконалення державної програми безпеки та підвищення безпеки руху на українських дорогах. На цьому наголосив міністр інфраструктури Владислав Криклій. За його словами, рівень смертності та травматизму внаслідок ДТП в Україні є неприпустимо високим. За словами урядовця, спільними зусиллями можна зберегти більше тисячі людських життів щороку. 70 мільярдів гривень на рік, або майже 2% валового внутрішнього продукту, це ті потенційні втрати, за підрахунками Світового банку, бо вони, якби це там не звучало так грубо, але оцінюють людське життя, і є певні розрахунки світові. І саме 2% від валового внутрішнього продукту ми потенційно щороку втрачаємо через те, що в нас гине така велика кількість людей на дорогах, і ще більше людей травмуються і отримують інвалідність в результаті дорожньо-транспортних пригод. Мета, як вже було зазначено, за наступних 4 роки зменшити аварійність і смертність на 30%, до кінця 2030 року на 50%. Тобто вдвоє. Це понад 1500 людських життів і понад 15 тисяч здоров'я, захистити здорових людей і їх здоров'я, щоб вони не отримали травм, про які будуть потім пам'ятати, і все життя вони їх будуть супроводжувати. Ну, в Україні тим часом росте попит на старі легкові автомобілі. Лише в серпні зареєстрували майже 33 тисячі державних імпортованих легкових автомобілів. Це на 35% більше, ніж за аналогічний період минулого року, повідомляє «Укравтопром». Експерти пояснюють це занадто високими цінами на нові автівки і низькою зарплатою українців. Тож, скільки треба не їсти і не пити українцеві, аби придбати чотириколісний транспорт, Артем Каня з'ясовував. Придбати чотирьохколісного друга без пробігу для українців нині розкіш, адже зарплата в Україні трохи більша за $400. Тож яка середня вартість автівки на ринку станом на 2020 рік? Давайте подивимось. Автомобілі класу А – це найменші міські авто. Їхня вартість сьогодні в Україні від 3 до 5 тисяч доларів. Якщо нічого не їсти, не пити і відкладати ті ж самі 400 умовних одиниць, то купити таку машину можна за 12,5 зарплат. Тобто відкладати на цю автівку треба рівно рік. Автомобілі класу бета-С – це найпопулярніші автомобільні класи. У них комфортно пересуватися за містом та за його межами. Їхня вартість від 5 до 8 тисяч доларів. А тепер перерахуємо на середню зарплату українців. Відкладати доведеться 20 місяців. Рухаємось далі. Клас Д – це середній автомобільний клас. Такі машини коштують від 6 до 10 тисяч доларів. На такі автомобілі слід витратити 25 середніх зарплат. Тобто нічого не купувати 2,5 роки. І замикають ціновий рейтинг автомобілі категорії Е та F. Вони вартують до 20 тисяч доларів, тобто це 50 середніх зарплат українців. Відкладати на ці автівки слід 4 роки і 2 місяці, і більше нічого собі не купувати. Ось такі вони автомобілі в Україні. Артем Каня, телеканал «Обозріватель». Далі ми повертаємося до теми коронавірусу і детальніше про те, як розвиватиметься ситуація в нашій державі, запитаємо Олега Рубана, начальника головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня. Отже, декілька хвилин тому ми давали інформацію про те, що смертність росте від коронавірусу в країні. На вашу думку, з чим це пов'язано? Це пов'язано з перевантаженням реанімаційних ліжок і перевантаженням самих спеціалізованих лікарень і відсутністю кваліфікованої медичної допомоги вновь розвиваючих, формуючих лікарень. Це необхідно готуватися протягом 2-3 місяців, щоб з метою підготовки персоналу, з метою підготовки бази госпітальної для прийому таких хворих. Так, здавалося б, ця підготовка мала йти весь цей час, адже ми пам'ятаємо перші 2 місяці взагалі, ми, як кажуть, легким переляком відбулися, так? Ми бачили, що відбувалося в Італії, скажімо, а зараз італійський сценарій прогнозують для України. Ну, італійські сценарії у нас не буде, тому що у нас правильні заходи були проведені навесні і влітку, але
ті регіони, які не підготували госпітальну базу, не підготували лікарів, реанімаційні ліжка, на жаль, їх чекає великі показники госпіталізації, великі показники важких випадків, а також прогноз смертельних випадків високий показник. Добре, якщо ми говоримо про Київ, так, нещодавно з'явилася інформація про те, що менше 10 місць вільних було в області в цілому, для тих, хто з підозрою на коронавірус або хворих на COVID-19. Яка зараз ситуація? Наскільки заповнені ліжко місця? Ліжко заповнене сьогодні більше, ніж на 50%, це 51%. І щогодини проводиться вибір госпітальних баз, працює департамент охорони здоров'я, працює Київська міська держадміністрація щодо розгортання додаткових ліжкомісць в лікарнях міста Києва. Цей процес прогнозований, тому в місті Києві показник смертності не такий високий, як в інших регіонах, і показник захворюваності медичних працівників також найнижчий, складає 5-6%. Це необхідно готуватися до таких викликів, і в місті Києві ці заходи проводяться щогодини. Зрозуміло, пане Олеже. З приводу імунітету до коронавірусу, він в цілому існує чи ні, на вашу думку? В цілому існує імунітет, і він достатньо стійкий імунітет, і є це вже дані різних науковців різних країн, але той імунітет, який можна виявити шляхом визначення антитіл імуноглобулін G, можна знайти у людини протягом 3-4 місяців після перенесення хвороби середньої або важкої форми. Тут важливий момент, потім він зникає, цей імунітет, чи ні? Ні, у нас є у людини є гуморальний імунітет, клітинний імунітет. Коли знову зустрічається людина з даним збудником, виключаються інші сили фактично організму, які виробляють ті захисні речовини, які необхідні для захисту людини. Гаразд, а з приводу вакцини, пригадую попереднє наше спілкування, ви тоді говорили, що столиця буде в авангарді, так, однією з перших закуповуватиме вакцину. Я чому саме зараз запитую з приводу цього, тому що різні країни говорять, що до кінця жовтня, можливо, вони почнуть випробовувати, так, або навіть запустять в масове виробництво вакцини чи ліки від коронавірусу. Зокрема, і Росія, так, представляє свої медикаменти. Як думаєте, якщо Російська Федерація запропонує Києву купити їхню вакцину, піде на такий крок українська влада? Це вже політичне питання, і ми не можемо розглядати дане питання, але що стосується виробництва імунобіологічних препаратів, на жаль, виробництво таких препаратів знищено в державі протягом останніх 15-20 років. Що стосується виготовлення препаратів в Україні, фармацевтична промисловість можливо зробити якісні препарати, які будуть відповідати міжнародним стандартам і повністю лікувати людей від будь-яких захворюваностей. А що стосується випробування і застосування вакцини, відомо вже всім, що раніше, ніж наступний рік, березень, це саме оптимістичні прогнози, може бути випробування, проведені вакцини в світі. Тобто переговори поки що з приводу купівлі вакцини чи ліків з іншими виробниками за кордоном не ведуться? Ми можемо говорити лише про вакцину, про ліки. Сьогодні проводиться дискусія Міністерства охорони здоров'я з різними виробниками. Що стосується вакцини, це продукт, який повинен пройти наукове випробування в відповідно діючих регламентів. І якщо буде такий препарат, дійсно Київ буде в авангарді, як ви говорите, купувати даний. Пане Олеже, і останнє уточнення, не менш важливе. Київ у трійці антилідерів, так званих, по кількості інфікувань. Чи є ознаки того, що в жовтні можуть закрити навчальні заклади в столиці? Перш за все, відповідно до мегаполісу, Київ повинен бути лідером по захворюваності, тому що велика кількість населення, міграція населення, а також організованих колективів, і ця ситуація повністю відповідає епідемічним стандартам і ситуації, яка є. Що стосується
ситуації з організованими колективами, то щодня реєструється від 10 до 15 спалахів, не спалахів, а випадків в організованих колективах в дошкільних закладах, в школах, і проводиться відповідні профілактичні заходи по окремим групам. Якщо ці заходи проводити правильно, проводити своєчасно протягом 24 години, ізолювати дітей, а також осіб, які контактували, проводити лабораторне дослідження, проводити відповідну дезінфекцію та відповідні профілактичні заходи, то ми даний коронавірус подолаємо і населення не буде входити в ту помаранчеву. Пане, у нас, я перепрошую, у нас 20 секунд буквально. То розглядають зараз варіанти закриття в жовтні? Ні. Не розглядають. Зрозуміло. Спасибі вам. Олег Рубан, начальник головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві, був разом з нами. Далі я радий представити мою гостю сьогодні. Це Ірина Верещук, народна депутатка від «Слуги народу». Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю. Бачите, що сказав пан Рубан? От коротко до вас, як до представника парламенту. Розвалили, каже, всю цю індустрію, так? Вакцину свою ми не можемо розробити і доведеться її купувати. Де купувати, поки що теж не знаємо. Ну, звісно, політичне питання – це купівля вакцини в Росії, але я не просто так його поставив, тому що, знаєте, зараз чутки ширяться, що в Кремлі розглядають такий варіант, так, ведмежу послугу зробити, так, мовляв, запропонувати вакцину свою, а хай потім Київ уже розбирається, що з цим робити. Як думаєте, що ж нам тоді, до чого готуватися? Ну, щодо розвалили, тут справді називався термін, тобто часовий проміжок 15-20 років. Тобто 15-20 років що? Ми не знали, що бувають віруси в світі, тобто і не було пташиного грипу, не було там свинячого і всіх решта видів грипів. Тобто, коли ми говоримо про імуноглобуліни, бо я уважно слухала і зрозуміла, що вакцина – це одне, а, власне, ліки – це інше. І тут питання все-таки до і Міністерства охорони здоров'я, а як організовувався так процес праці, чи процес самої роботи, що на сьогодні ми констатуємо факт, розвалили. Так, а хто це зробив? Ну, можливо, це Путін, звичайно, але тим не менше. Щодо Путіна. Я вважаю, що ми маємо бути останні, напевно, хто би захотів купити вакцину у Кремля. Як член Комітету з нацбезпеки і оборони, на повному серйозі говорю, я вважаю, що нам треба утримуватись від таких видів контактів в даному випадку. Я не знаю, наскільки вона випробувана, наскільки вона ефективна, але в даному випадку, в даній системі координат, на сьогодні нема можливості купувати таку вакцину. Є Ізраїль, є США, є наші партнери у Європейському Союзі. Будемо шукати можливість, але говорити про те, що це станеться буквально місяць-два – навіть якщо зарано. Вона буде однією з перших, скажімо, навіть, так, і навіть якщо буде одна дешевшою. Так, ми не віримо Росії і крапка. Зрозуміло. Що ж, далі тоді до проблем насущних, а їх, до речі, теж багато. Зокрема, рейтинг, соціологічна група «Рейтинг» провела опитування. І от, ну, нічого нового, здавалося б, але найбільша проблема в Україні – це корупція. Сказали українці, так? 48%. Далі, на другому місці, це війна на Донбасі, 43%. На третьому – це безробіття. Ну, останнє ми розуміємо, за весну актуалізувалося через карантин. Але корупція. Ви нещодавно давали свій коментар з приводу пана Ситника. Якась дивна ситуація виникає, так? То в нас був кіт Шрёдінгера, а тепер давайте назвемо посада Ситника, так? Вона ніби є і ніби немає. Що робити в цьому? Адже це теж частково загроза національній безпеці. Навіть не частково. Це вже набрало таких форм, що дійсно 48%, а якщо ще глибше, то, напевно, і всі 100% людей, хто розуміє, в чому суть проблем, розуміють, що корупція поглинула все. Від верху до низу. І ми мусимо зараз визнати. І або для себе поставити, так би мовити, ті крапки над «і», які потребують. Бо тільки вимагати від правоохоронних органів – це одна справа. Ну, давайте будемо вимагати від Ситника, як ви кажете правильно, від посади Ситника неможливого. Бо це неможливо. Не буде Ситника – буде ще хтось. Буде 38 – ще хтось. А далі що? І ми не змінимо ситуацію. Тому що, як каже західна думка, ну, бо десь мала можливість навчатись за кордоном і так далі, має бути нетерпимість на самих низах. От люди не мають, так би мовити, толерувати. Тобто люди з побутової корупції?
почати, чи як? Ні, це має бути боротьба на всіх фронтах. Приклад, звичайно, мають показувати верхи. А коли люди дивляться, що відбувається, наприклад, так, відверто, неприховано, на митницях, угу. От умовно, так, коли призначаються, наприклад, люди, які б не мали призначатись, бо були, так би мовити, уже підстави вважати, що вони є корупціонерами, навіть якщо це не доведено, навіть якщо немає вироку суду, але є, так би мовити, певні ознаки, підозри, так, і бачимо по видатках, так, і бачимо по неймовірних статках, так, ну люди ж всі живуть навколо, і всі це бачать і розуміють, то бодай би в такий спосіб усувати, я розумію, що не в самих корупціонерах справа, бо вони приходять на місця, які є завідомо корупційними, там неможливо не брати. Так. Ти якщо не береш, тебе просто система виштовхне. І зрозуміло, що в тебе є завжди моральний вибір. Починати як всі, або йти в ті ланки, де нема корупції, а їх практично не залишилося. Ти мусиш виїжджати за кордон і там працювати на низькокваліфікованій роботі, маючи вищу освіту, будучи перспективним, так, молодим і потенційно абсолютно потрібним і затребуваним в Україні. Як на сьогодні, ну ви ж бачите, навіть війна відійшла на другий план, так. Корупція просто перемагає все. Добре, звернемося далі до цього ж дослідження. 65% українці вважають, що справи в нашій державі йдуть не зовсім правильному напрямку, і тільки 23% згодні з нинішнім курсом країни. Дещо пізніше і з приводу рейтингу Володимира Зеленського, але це більш в межах Києва будемо говорити, як столиці. Я чому говорю про всі ці дослідження? Тому що парламентський сезон, якщо можна так його назвати, так, стартував в самому розпалі, от-от скоро буде. Це може бути дороговказом для роботи народних депутатів? Ось ці соціологічні заміри. Не може, а має так. бути дороговказом, тому що тут навіть без соціології, навіть не треба дивитись заміри, що ми не бачимо чогось. Ми ж, сподіваюся, ходимо. Це ж важливо, 65% вважає, що ми рухаємось не туди. Так. А я вважаю, що ми нікуди не рухаємося поки що. Ми ані зовнішньо, так би мовити, напрямок ще досі для себе не визначили, навіть заклавши в Конституцію. Ну, ви знаєте, якщо умовно, навіть ті люди, які закладали в Конституцію наш шлях до Європи, при тому далі продовжували свої схеми, далі продовжували договорняки, далі незаконно призначали того ж Ситника, бо вже ж Конституційний суд, є рішення суду. Я підкоряюсь рішенню Конституційного суду і не маю підстав вважати, що воно не є правдивим, так, і воно не має сенсу. А отже, той же ж самий Порошенко, ті самі решта, так, депутати, ті ж Клички і всі решта. В чому суть? Ми говоримо про європейський Київ, ми говоримо про європейську Україну, а там так не живуть. Не живуть від самого верху до самого низу. Не тому, що вони живуть добре, а тому, що ми зараз на рівні, коли вони жили в 90-х роках. Вони брали і обирали тих людей, які не обманювали, що вони приведуть їх до Європейського Союзу. Вони з них питали і так. разом з ними працювали. А у нас як виходить? Найбагатша людина в країні, так, бізнесмен, який зробив і заробив за останні роки статки, яких збільшив там в декілька разів, якщо не в десятків разів, говорить про європейський стиль життя. Але такого не буває у Європі. Це неможливо, це не Європа. І ми не визначили для себе ціннісні орієнтири, що для нас є Європа, бо я тільки за те, щоб ми рухались в Європу, тільки за те, щоб ми рухались в НАТО. Але в НАТО таких не беруть, і в Європейський Союз таких не беруть. І нам треба для себе визначитись, що буде для нас Європою, де ті критерії, що називаються європейськими. Не те, що нам тут, знаєте, згодовують грантові організації, розповідаючи про те, що будуть стандартами вважатись. Це для абсолютно, наприклад, реформа Супрун і так далі. Це не є стандарти, це не Європа. Так не будується ні медицина, ні освіта. Зараз великі нарікання. На освіту. Дуже великі нарікання на ті реформи, які називаються європейськими. А чому? Тому що, знаєте, ех, ребята, все не так, ребята. Ну, але ж все-таки, ось те, що не в зовсім правильному напрямку справи йдуть в країні, так, можливо, потрібно українцям показати, куди ми рухаємося. А де так? той правильний напрямок? А можливо, знаєте, як писало, вибачте вже, будь ласка, але в Біблії, повір і побачиш. Нам треба спочатку повірити в себе. Ми не бачимо шляху і ніколи його не побачимо. А нам це кому? Українцям? Законодавчій владі, яку ви представляєте? Законодавчій, виконавчій, судовій, будь-якій, місцевому самоврядуванню і всіх решта. Ми дивимося на стандарти такі-то, ми шукаємо партнерів там, ми беремо кредит МВФ, ми шукаємо, щоб Китай нам добудував дорогу, турки нам будують дороги,
слухайте, наглядові ради, представлені іноземцями, бо українці не можуть. Суди пропонують замінити іноземцями, бо українці не можуть. Ну, люди, ну що це робиться? То, може, українці і не можуть жити на своїй землі? Може, в нас і держави немає? Давайте ми собі поставимо питання. Можливо, все-таки варто визначитись для себе, у що ми віримо? І камо грядеше, куди ми йдемо? Так, а хто це має визначити тоді? Як думаєте? Президент? Ми і маємо визначити. Знаєте, ну найлегше покласти на плечі однієї людини питання 40-мільйонної країни. Ну, давайте для себе. Є парламент ще. Є парламент. Давайте покладемо ще на 428, скажімо м'яко, не зовсім поважених і авторитетних людей в Україні також це питання. Ну, можемо ще нам уряд потрібно... долучити. Вже, давайте знаєте, уряд вже тоді ще долучимо. Ну, давайте, тисячі людей. З іншої сторони, все правильно. Вас обрали, вам сказали, так. Вам показали шлях, от давайте туруйте цей шлях. Більше того, ви ж обіцяли щось. І ви ж обіцяли. А тепер Європейський Союз каже, ви ж сказали, що асоціація підписана, і не можна закон про локалізацію. Ніякого українського виробництва бути не може. Ви СОТ підписали, каже, наприклад, Америка і так далі. Ви не можете собі дозволити таких законів, як у нас. Ви будете робити так, як ми вам кажемо. Ви будете платити мільйони заробітної плати нашим і іноземним громадянам, так, які працюють у вас у наглядових радах, бо ви ж домовились так з нами, ви ж сказали, що ви хочете в Європу. І от тепер ми на роздоріжжі, знаєте, як стоїмо біля великого каменю, наліво підеш, направо підеш, куди йти? Бо а Європа українець... вимагає своє, а українець стоїть і дивиться. Простий українець а чухає. А президент теж прийшов і каже, окей, але я за Україну, я за нас, за українців. Добре, але ти ж хочеш в Європу, ти ж написав це, ти ж підписав асоціацію. Окей, готуйся, а там ворог, а там Росія, яка використовує кожну помилку. Пані Ростава, три крапки, ми продовжимо нашу розмову за декілька хвилин, тому залишайтеся з нами. Продовжуємо наш ефір. Нагадаю, сьогодні разом з нами Ірина Верещук, народна депутатка від «Слуги народу». А пані Ірино, ну, щоб закінчити вже тему корупції, так, так. Одні з основних і головних для українців проблем, то що ж буде з Ситником? Адже, здавалося б, оця система замкнулася, так, є НАБУ, САП, антикорупційний суд, і тепер ми бачимо, що від САП керівник буде обиратись новий, я так розумію. Ситник має ніби піти з посади, але залишається. Що ось тут буде з цим всім? Як на мене, тут ситуація дуже дивна. Як на мене, цей казус, бо це дійсно вже казус так. юридичний, так, мають вивчати не тільки в Україні, тому що і ті люди, і ті партнери, які сьогодні так наполягають на тому, що не можна або можна не слухати Верховний суд, Конституційний, першої інстанції, другої інстанції. Люди, але ж так не побудуємо ніколи системи. Угу. Якщо одному можна слухати, а іншому ні, і якщо той, кому не можна, є керівником антикорупційного органу, то що він має розповісти корупціонерам, так? Як він їм потім має продемонструвати себе в якості авторитета, тієї людини, яка може, так би мовити, вирішувати долі інших, так? Ну, тобто він же ж там ставить, правильно, підписи свої на документах, обвинувальні акти, які направляються до суду. А що це тоді відбувається? У нас що? Абсолютне заперечення? Тобто ми довели ідею до абсурду? Але дійсно є юридичний казус. Як його тоді, як вийти з нього? Як мені вирішити? Видається, що тут без парламенту не обійтись. Тут так. треба дійсно в законодавчому полі виписати так закон, бо він був виписаний, як я тепер розумію, з таким, так кажуть, дальнім забросом. Так що, а у випадку, якщо б таке трапилось, то щоб це не було підставою, бо серед підстав на звільнення дійсно немає набрання судом вироку, так, законної сили. А отже, в даному вину здавалось би, а ще Рим, столиця Італії, так, а масло, от, а що, якщо очевидні речі, ну, якщо судом вирок є, ну, і ти антикорупційний керівник, ну, то що це? Але треба це зробити, то треба. Ми будемо це робити через парламент. Я буду голосувати за цей закон, щоб серед підстав, не тому, що це Ситник. Тобто будуть зміни до закону? Так. Бо вже є такий законопроект, він вже поданий, його треба тільки розглянути. А ще раз тоді давайте, які зміни будуть зміни? Додадуться до закону, що? Так, про антикорупційного, так би мовити, а прокурора, в тому, що серед підстав, які можуть бути для звільнення, так, підставами, є та, як набрання судом законної сили щодо корупції. І відповідно тоді так. запускається він процес скаже, цього. Він скаже, що закон зворотньої сили звісно, немає, скаже, він досвідчений але ми юрист. Це в законі пропишемо, і я сподіваюся, це ті, хто зараз формує цей закон, теж про це подумали. Тобто законом дозволяється, точніше, законом створиться юридичний механізм
усунення Ситника з посади. Не тільки тому, що він Ситника, тому що керівник. Чинного керівника, так. Випадку, да. І буде конкурс Але на нового. Але взагалі це сюр. Це сюр і так бути не може. В нормальній країні, яка розвивається і прагне вступити до євроатлантичної спільноти, так бути не може. Мене дивує така наполегливість наших партнерів, які попри все, попри явні порушення, так, які не можна допускати, бо в себе в країнах вони цього ніколи не допустять. Вони навіть собі уявити не можуть, щоб хтось не виконав рішення Конституційного суду. А ну чи в Польщі хтось би собі так дозволив? Mm-hmm. І щоб ще й ми їм вказували, якого прокурора тримати на посаді, якого звільняти. Давайте тоді далі, до того, що буде ще гарячішим, підказує мені моя інтуїція професійна, це вибори, зокрема, в Києві. Ну, місцеві вибори локально, мені здається, будуть цікавими кейсами. Але кожен по собі, так. То неодмінно. Але от по столиці цікава річ. Знову ж таки, беру рейтинги, те, що обіцяв, так? Симпатії до Володимира Зеленського та чинного мера Віталія Кличка. То, знаєте, ситуація змінилася рівно за рік навпаки. Якщо раніше 60% були задоволені діяльністю Зеленського і там понад 34-37 незадоволені, зараз навпаки. Зеленський. Ви хочете сказати, що рейтинг Кличка у Києві 64%? Ну, принаймні, такі от рейтинги подають. Звичайно, що ні. Ми так. проводимо свої заміри, звичайно, що ми чутливо відносимося до думки киян і так далі. Звичайно, ні про яких, не те, що 64, там 34 важко назбирати. А отут тоді питання. По Мене деякої... дивує, зрештою, для чого от соціологічні групи йдуть на такі речі, ну, відверто. Тому що... А от я вам дам відповідь. Ну, принаймні, як? Ага. Це, знову ж таки, мене, я не беруся казати, що це підтверджена інформація, але що зараз активно скуповують ці цифри, що різним соціологічним групам мушу пропонують це. Гроші. І мені соромно, бо тобто, ми сказали, вас... що ми будемо інші. Я собі ніколи цього не дозволю. Ніколи кияни не побачать якоїсь соціології. Так. Ну, бо це ж видно. Ну, слухайте, ну це очевидні речі. А ви сказали, ви змушені визнати це у вас? Що є... скуповують? Я у просто маю теж... таку інформацію. Я маю таку, ну, звичайно, не тільки я. Хто працює зараз у виборах, так. в місцевих виборах, хто занурився в процес, ті знають. І ганебна ситуація. Ну, насправді, люди, а як ми хочемо побудувати країну, як ми хочемо місцеве самоврядування, зрештою? Якщо ми не хочемо самі собі так зробити ті правила і ті формати, які не будуть дозволяти отаким соціологічним групам рейтинг, я вважала, що рейтинг, ну, я досі вважаю, я сподіваюся, що вони виправляться і так не буде. Та й не тільки до них питання, а взагалі, тобто ми заперечуємо науку соціологію, але ж так не можна, люди. А до чого ми дійдемо? Ми будемо заперечувати все? Ми заперечили, тобто у нас не було санепідслужби, ми побачили, як нас вдарило життя, так? Ми заперечуємо інші речі, так? Ми не набирали інфекціоністів, у нас немає інфекціоністів, а зараз лікувати немає кому. От наші діти, наші батьки, наші чоловіки будуть хворіти, а немає інфекціоністів достатньо. Далі що? А ми зараз знову ж таки заграємо соціологією. А далі що? Ну, а люди, правда, це ж наша що, держава. Правда, що суми стартують від 50 тисяч доларів? Така в мене є я інформація. Не можу це сказати, тому що якщо я це скажу, я маю піти і написати заяву. Це має бути, знаєте, кроки, які будуть так. послідовними. Я ж відповідальний політик, я не можу цього сказати, але я визнаю, що такі речі і така інформація є. І тут питання і до тих, хто замовляє, ну, з якою ми витою робите? Що ви, оболванюєте народ? Та люди не вівці, та послухайте. Слухайте, ну 65, що ще? 105. Ну ми ж не там десь, да? Це у Путіна можна собі намалювати 89, 86. Вони там змагались з Білоруссю, так? Завжди з Лукашенком, в кого більший рейтинг, посміятись, да? Але ж, ну, слухайте, це ж не жарти. Гаразд, а в цілому місцеві вибори, чи є ризик того, що вони не відбудуться? Тому що вже зараз, ну, принаймні, розглядають варіанти. Пам'ятаєте, як було ще за Порошенка? Коли от спроба була, була так. спроба, так, надзвичайного, ми вже всі дізналися надзвичайний стан і надзвичайна ситуація, в чому різниця, так, і парламент таки дотиснув тоді, згадайте дотиснув президента, і не дали. Щоб він публічно провів. Заявив, навіть якщо вводять надзвичайний стан, вибори будуть проведені. Вибори відбуваються в будь-якому випадку. Зараз є для цього ризик чи ні? Адже це ж все одно відбуватиметься за поданням президента до так, парламенту. Так, і голосування в парламенті. Ну, і РНБО, ну, там дійсно мають бути такі підстави, тобто, ну, ви розумієте, що тут навіть немає питань, що вибори мають бути проведені 25 жовтня. Для мене це от точка відліку. Треба зробити все, щоб вибори були проведені. І я знаю, зараз розробляється механізм, як зробити так, аби і убезпечити виборців, і убезпечити дільничні комісії, ви розумієте, ТВК, ОВК, це теж скупчення людей, і щоб ці речі були, так би мовити,
розведені у часі, тобто і люди, які приходять. Ну, тобто якось це можна буде організувати, якщо це можна, бо я зараз цим не займаюся питанням так глибоко, але якщо, не дай Бог, бо ми бачимо зростання кількості інфікованих. 4,5-5. Зараз ми чуємо, наприклад, Держпродспоживслужбу, яка каже, що 51%, а я читаю про 70%. Тобто навантаження на медичну систему, на кількість ліжок дуже сильно зростає. І дуже би не хотілося, зараз звертаюсь до усіх нас, давайте будемо дотримуватись дистанції, ми будемо намагатись якимось чином себе убезпечити, тому що випадки є шокуючі, випадки є дуже страшні. Якщо летальність буде зростати, то нам з вами треба берегтись, ну, уже не дивлячись ні на які процеси політичні, тут уже б життя зберегти. Тут я розділяю ті питання, бо сподіваюсь, що влада у вигляді Кабінету міністрів, бо вони забезпечують, власне, в даному випадку ЦВК, який є органом, який мають забезпечити проведені належні так вибори і безпечні, в даному випадку нового так, вигляду це набуває, має забезпечити і вибори, і безпеку, і життєдіяльність громадян. Ну, поки що рано говорити про це, чи ні? Я думаю, рано. Я не бачу підстав, щоб я зараз десь, знаєте, там якусь наводила паніку. Не дай Бог, не можна такого робити. Люди, ми маємо всі бути дуже відповідальні. Просто ми ж пам'ятаємо, так, головний санітарний лікар пан Ляшко сказав, якщо більше 50% в червоній зоні, постає логічне питання про доцільність проведення виборів або їхнє перенесення. Ну, бо їх просто не можна буде провести фізично. І тут уже треба це зважити. Польща свого часу, ви знаєте, навесні перенесла вибори. Бо бачили, що неможливо провести. І ні почтою, ні електронними, ну, неможливо. І все. То рахуйте, які в них, так, можливості і інструменти. У нас ще немає ані громадянського суспільства, ані забезпечення електронних виборів. Угу. Тобто, давайте з цими речами не жартувати. Добре, і наостанок, не менш важлива тема, це те, про що ми говорили на початку нашого випуску. Зустріч радників глав держав Нормандської четвірки. Пан Козак підтвердив, так, що теж буде від України буде Андрій Єрмак. Чого нам варто очікувати від цієї зустрічі? Тому що, чому я наголошую на прізвищі Козака, пам'ятаєте, він казав? Пам'ятаю. Що, а для чого нам ці зустрічі в цьому? І всіляко саботують цю зустріч, однозначно. Але з точки зору і з огляду на те, що відбулося, на жаль, так, 6 вересня, і наші хлопці загинули, і це був прицільний вогонь, і вони порушили перемир'я, вони порушили режим припинення вогню. Чому я кажу, вони і чітко про це заявляють, тому що є СММ ОБСЄ, які зафіксували ці факти, які повідомили усім належним, так би мовити, інстанціям і нашим партнерам з Франції, з Німеччини про те, що Україна не порушувала і дійсно не проводила жодних робіт, ні інженерних, ні саперних, жодних робіт не було проведено. Вони хотіли зірвати і зустріч радників 11 вересня, а потім, ймовірно, зустріч в нормандському форматі. І я сподіваюся, їм це не вдасться. Зустріч радників відбудеться. Ви бачите, зараз навіть Козак, який всіляко, так би мовити, заперечував таку можливість, говорить про зустріч. І я сподіваюся, найближчим часом зустрінуться у нормандському форматі наші лідери. Бо нам треба продовжувати перемир'я, але це теж не є останнє, до чого ми прагнемо. Нам треба безпекові завдання виконувати. Виведення збройних формувань незаконних, роззброєння і взяти під контроль кордон українсько-російський. А ось ця зустріч уже в рамках саміту Нормандської четвірки. Наскільки вона може бути реальною? Тому що два моменти. Перше, це пандемія, яка особливо кажуть. І тут дуже важливе питання. І друге, це так звані домашні завдання після Паризького саміту, які Україна ніби мала виконати. Це і формула Штайнмайєра, це і особливий статус, можливо, навіть проведення виборів на окупованих територіях. Всі оті завдання, про які ніби говорилося там кулуарно. Ну, ці всі завдання мають безпекову складову. Так. Припинення вогню. Якщо Росія порушує припинення вогню, то хто має нести відповідальність в даному випадку? І нам треба збиратись і обговорювати це відкрито. І якщо припинення порушення тиші, режиму тиші будуть продовжуватись, то давайте ми про це скажемо і давайте введемо нові санкції. Тобто, яке буде надзавдання української сторони на цій зустрічі? Дотиснути Путіна до чого? Довести, що безпекові аспекти мають бути виконані перед тим,
тим, коли політичні наберуть сили. І виконані Росією. І виконані Росією, бо на даному етапі ми не контролюємо, наприклад, третину Донецької, Луганської так. області. Контролює Росія. Вона здійснює ефективний контроль, вона є державою-агресором, а відтак є відповідальною за всі процеси, які там відбуваються. І якщо ми говоримо про проведення виборів, у нас є передумови. Повне припинення вогню. Закладемо, що воно буде далі продовжуватись. Я щиро сподіваюся і молю Бога, що так буде. Але навіть передумови проведення виборів, ми маємо контролювати виборчий процес за законодавством України. Так. Копенгагенські критерії – це все добре, і ми за ними будемо проводити. Але як ми маємо забезпечити доступ? Вільне волевиявлення. Як ми маємо зберегти ці виборчі бюлетені, голоси? Ну, про що ми говоримо? Навіть ЗМІ. Як ми всі там будемо діяти? Ці питання треба теж обговорити на нормандській четвірці. Буквально 30 секунд. То коли, якщо 11 вересня буде зустріч радників, коли може відбутися вересень, жовтень, кінець вересня, початок жовтня. Тобто протягом 2 місяців, грубо кажучи, так. має відбутися і так. саміт нормандської четвірки. Так. Зрозуміло, пані Ірино, спасибі вам. Дякую. Ірина Верещук, народна депутатка від «Слуги народу», сьогодні була разом з нами. Замить продовжимо, тому залишайтеся за обозревателем. Далі продовжимо такою інформацією. Колишнього кримського політв'язня Кремля Володимира Балуха минулої ночі побили невідомі. Про це в себе у Фейсбуці написав інший звільнений політв'язень, режисер Олег Сенцов. Пізніше він додав, що у Балуха зламані рука та ключиця, наразі загрози його життю немає. Згодом столична поліція повідомила, що Балуха побили в гідропарку, відреагував і Офіс президента. Вимагають швидкого розслідування цього інциденту. Далі до подій у сусідній державі. Білоруська політкиня Світлана Тихановська заявила, що у Лукашенка більше немає жодних законних підстав обіймати посаду президента Білорусі, адже результати виборів не визнали ані всередині країни, ані за її межами. Про це вона оголосила скайпом під час засідання парламентської асамблеї Ради Європи. Хорошо известно, что официальные результаты выборов, которые состоялись 9 августа, были фальсифицированы. Ни одна международная организация не признала эти результаты. Граждане Беларуси также отказались признать эти фальсифицированные результаты. Это означает, что господин Лукашенко не имеет никаких законных оснований оставаться президентом нашей страны. А от білоруська опозиціонерка Марія Колеснікова не перетинала кордон України. Під час насильного вивезення з території Білорусі соратниця Тихановської порвала свій паспорт, аби таким чином зробити неможливим виїзд за межі країни. За даними білоруських прикордонників, член президії Координаційної ради опозиції Білорусі Марія Колеснікова і ще 2 члени ради – Іван Кравцов та Антон Родненков – намагалися виїхати в бік України. Детальніше про це поговоримо з Анатолієм Лебедьком, білоруським опозиціонером. Він з нами на зв'язку. Отже, пане Анатолію, вітаю вас. Добрий вечір. Ну, в першу чергу, чи відома вам подальша доля Марії Колеснікової? Де вона зараз і що з нею? Ну, ви знаєте, це секрет Полі Шанеля, де вона знаходиться. Там, де ізначально, коли її похитили, вчера днем, утром самым, там она и находится. Она находится в ведении организации из 3 зловещих букв, которые нам остались из советского прошлого, КГБ. Совершенно очевидно, что вот это чистая такая юрисдикция Комитета государственной безопасности. Они отвечают за нейтрализацию лидеров протеста. Это их зона ответственности, провокации, поэтому я думаю, что она сейчас находится в их распоряжении. Что с ней будет дальше, посмотрим, но пока я в этом просто не сомневаюсь, что она находится в руках КГБ. Пане Анатолію, для чого, на вашу думку, російська чинна влада, чи як то її назвати, так, режим Лукашенка, намагався видворити пані Колеснікову з країни? Адже, давайте нагадаємо нашим глядачам, що в Координаційній раді опозиції Білорусі 7 учасників. З них, якщо мені не зраджує пам'ять, лише 2 лишилися в країні, так? Ну, на самом деле, в Координационной Раде примерно 45 человек, а есть президиум из 7 человек, и вот из них на свободе в Беларуси действительно 2 человека, это Максим Знак
из команды «Бабарика» и Нобелевский лауреат Светлана Алексеевич. Все остальные либо в изоляции, либо выдворены из страны. А в трении, ну это, в общем-то, нормальная также советская практика, когда людей, правда, еще лишали гражданства и выдворяли из страны. Я думаю, мы где-то на грани этого. Лукашенко пробует разные инструменты, средства, как нейтрализовать своих оппонентов. Вот для него сталинский принцип – нет человека, нет проблемы. Лучше, когда еще физически нет. Ну, когда это не получается, хотя бы его выдворить за пределы страны. И он думает, что он решил проблему. На самом деле это не решение проблемы, потому как вопрос уже не в фамилиях там, Колесникова, там, Алексеевич или кто-то другой. Вопрос в одной фамилии – Лукашенко. И пока он находится на территории Белоруссии, протесты будут продолжаться. А он этого понять не может и не хочет. Пане Анатолію, а такі дії з боку Лукашенка до опозиції, як думаєте, як вони вплинуть на сам протест, на цей рух? Адже з одного боку є лідери опозиції, але з іншого чітко сказати, що всі протести координуються з одного штабу, важко. Вони мають більш такий стихійний характер. І багато з аналітиків кажуть, що от саме такі дії по відношенню до координаційної ради, вони тільки підливають масло в вогонь. Ну, на самом деле, я бы сказал, что лучше подходит слово не стихийный, а все-таки децентрализация и самоорганизация. И сейчас, ну, например, вот в Минске появилось приложение, где создаются, самоорганизовываются люди в масштабе двора, в масштабе дома. И, на мой взгляд, это очень сильный инструмент самоорганизации, когда создаются чаты, когда люди через него вот в рамках формате там одного дома, нескольких домов во дворе координируют свои действия. И там уже сотни людей. И вот это уже круто. Это действительно серьезно, как с этим бороться очень сложно, потому что через эту самоорганизацию люди договариваются о акции, о совместных маршрутах, если это спальные регионы, они выдвигаются в город. Это и вопрос самообороны. Создаются сейчас народные дружины, вот в масштабе опять же дома, двора. И мне кажется, что вот это процесс, который, возможно, и начинался стихийно, но сейчас он приобрел очень высокий уровень самоорганизации. И я думаю, что на самом деле депортация из страны некоторых людей не решает вопрос, потому что надо думать о депортации всего народа, конституционного большинства страны. Ну, надо тогда решать и вопрос, кого Лукашенко привезет сюда вместо белорусов, которых он будет выдворять из страны. Ну, замість білоруських журналістів, так, працівників ЗМІ, ми бачили, кого привезли. Це були російські телевізійники, які по лекалах російської пропаганди почали формувати політику, так, свою телевізійну і висвітлювати всі ці події. А от замість, як ви кажете, білоруського народу, який Лукашенко хоче депортувати, хто ж тоді приїде? Теж росіяни? Ну, вы знаете, можно привозить сюда вахтовым методом там Маргариту Симонян и подобных, но вот с шахтерами уже не получается, ни с российскими, даже ни с украинскими, потому что независимые профсоюзы и Украины, и России заявили, что есть шахтерская солидарность, и они на это никогда не пойдут. Поэтому не решит Александр Лукашенко вот масштабно этот вопрос. И тут выбор таков, или Лукашенко, или народ. И это не преувеличение, или хотя бы, скажем, более точно, это конституционное большинство страны, которые точно не хотят видеть Александра Лукашенко ни президентом, ни правителем в Беларуси. Пане Анатолію, то що буде тоді з опозицією далі, на вашу думку? Бачимо, Лукашенко не хоче з нею сідати за стіл переговорів. Вибори нові поки що неможливі. Зміни до законодавства, так, для нових виборів теж поки що здаються нереальними. Що тоді буде із опозицією, із протестами? Ну, во-первых, определимся в термінології. Сьогодні Лукашенко в опозиції к большинству граждан. Ну, а что будет дальше? Будет достаточно длительное противостояние. Раньше мы думали, что выйдет на улицу 100-200 тысяч человек, и Лукашенко уйдет. Но пока у него есть два столпа, они остаются. Это силовики, силовые структуры в большинстве своем, и Кремль во главе с Путиным. Вот эти две подпорки, на которых провисает Александр Лукашенко. Пока они стоят, значит, будет пока держаться и Лукашенко. Что касается большинства людей, граждан, все зависит от их воли, терпения.
самоорганизации. Пока всего этого в достатке. Вот сегодня мы приезжали в кафе, где бандюганы, я их не могу называть, сотрудники правоохранительных органов, устроили погром. Вот уже второй день, там нескончаемая очередь, люди становятся туда, чтобы прийти просто финансово там кофе и поддержать хозяев, которые приютили тех, кого избивали, как мы называем в Беларуси уже эскадроны страха. Вот эта солидарность нам пока помогает, и думаю, что будет достаточно длительное такое противостояние. Могу только сказать, сколько оно длится, там месяц, два, полгода, год, но все равно мы не вернемся туда, где мы были. Пане Анатолію, 30 секунд. Ви сказали про два стовпи. Дійсно, з Кремлем там поки що ніби все однозначно, а от з правоохоронцями. Чи є ознаки того, що от міліція так буде з народом, правоохоронні органи будуть з народом? Я могу сказать, что армия точно стрелять в народ не будет. Они пока еще не выкрасовывали генералов. Спецподразделения, которые есть, есть эскадрон смерти, есть эскадрон страха, это вот все спецподразделения, на которые опирается Лукашенко. Если мы говорим армия в массовом понимании, то они, конечно же, не будут стрелять в людей. И потихоньку люди из правоохранительных структур уходят, не проходит и дня, чтобы кто-то из людей, которые носят погоны, не оставил свой жетон и не ушел из силовых структур. Тріщини йдуть. Зрозуміло. Пане Анатолію, спасибі вам. Анатолій Лебедько, білоруський опозиціонер, був з нами на зв'язку. Далі до інших подій у світі в нашому міжнародному огляді. Литва готує спецвізи для білорусів. Їх видаватиме посольство країни у Мінську. Глава департаменту міграції Евеліна Гудзінскайте заявила, що документи видаватимуться на термін до 6 місяців. За цей час білоруси мають працевлаштуватися у Литві, додала зокрема вона. Новий антирекорд. Кількість заражених коронавірусом у світі перевищила 27 мільйонів. Про це свідчать дані Американського університету Джона Гопкінса. Найбільшу кількість смертей серед країн світу зафіксовано у США, Бразилії, Індії, Мексиці та Великій Британії. Голова Всесвітньої організації охорони здоров'я вкотре закликав, аби люди дотримувалися карантину під час пандемії. Це не остання пандемія. Історія вчить нас, що спалахи хвороб та пандемії є, по суті, частиною нашого життя. Коли прийде наступний вірус, світ має бути готовим краще, ніж цього разу. Я закликаю абсолютно всіх вас носити маски і не переставати цього робити. Вірус ще досі серед нас, і він нікуди не дівся. Подивіться, як щодня зростають показники смертей. Думайте, будь ласка, про своє здоров'я. Сотні працівників сфери культури вийшли на демонстрацію у Брюсселі. Вони скаржилися на те, що обмежувальні заходи, введені урядом в рамках боротьби з коронавірусною інфекцією, позбавили їх роботи. Найбільше від коронакризи потерпіли працівники нічних клубів та дискотек. Вони припинили роботу ще на початку пандемії. Нагадаю, під час поширення інфекції у Бельгії зафіксована найвища смертність у Європі. Її жертвами стали понад 10 тисяч людей. Андрій Хоменко, Артем Каня, телеканал «Обозріватель». Завершуємо кадром дня. Незначна затримка на пошті. Француженці прийшов лист, який 138 років тому надіслали її прапрадіду. Його відправили з містечка, розташованого за 10 кілометрів від будинку Терези та її сім'ї 27 січня 1877 року. В ньому відправник пише про замовлення пряжі на фабриці, яка колись належала прапрадіду. Він помер у 1897 році, а лист все йшов. І це всі новини цього випуску. Більше шукайте на сайті «Обозріватель», там кожен знайде своє. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся в нашій компанії.